Ідея, яка вас запалює. Бути фахівцем свого направлення. Ініціатива і однодумці. Зібрати класну команду. Ідеї і гроші. Креатив. Тут потрібно виділятися. Бути сміливим. Потрібно зробити перший крок. Зустрічі з підприємцями, з найкращими представниками нашого бізнесу, у нас відбуваються на протязі року, завжди. Тому, але, само собою, це відбувається в стінах університету. Ну і для того, щоб змінити картинку, щоб змінити площадку, виникла ця ідея вивести їх поза межі університету, для того, щоб, мабуть, ну, крила розправити. Більшість людей вважають, що займатися бізнесом – це гарантовані прибутки. Насправді це великі ризики. У мене дуже були прості обставини, мені треба було гроші. Я на той час, у мене була маленька дитина. І початок цього бізнесу – це була просто от така велика потреба, яка змусила мене це зробити. Перше питання – що мені подобається робити? Друге питання – що у мене виходить? Третє – чи це потрібно людям? Четверте – за що люди готові платити? Ініціативність, реалізація – це те, що залежить від людини, від якостей людських. А гроші ми, ну, вони є. Їх можна знайти, ну, тобто це взагалі не проблема. Коли починаєш з грошей, це провалля. Кожен розуміє, що інформація, яку несе нам людина, це в її справі спрацювала, в когось може не спрацювати. У нас було таке кліше: все одно підеш на українській ринок. В кращому випадку. Да? Потім чуть пізніше, коли український ринок вже так чуть-чуть, всі поїдеш в Польщу. А зараз оце покоління нове, яке переходить до Z, да? Ну, починаючи Z-ки, вони розуміють, що все легко, просто. Я іноді шокована тими сумами грошей, які вони називають, які вони заробляють. І це правда. Це неймовірність, це реалії. Та, ми, студенти, стають моїми конкурентами, моїми колегами. Прямо зараз я займаюся кавою, кавовим обладнанням. Я хочу, щоб в мене були ресторани, мережа своїх закладів. Поки що це такі перші кроки. Надіємося, літом. Такий секретик. Літом, в кінці літа, може, щось побачимо. Поки що нікому не кажу. Ще не збудеться. Бажання. Бажання. Тільки бажання. По-перше, знання. По-друге, ресурси. Якась ідея, ти маєш цим жити. Не потрібно боятися. Якщо ти унікальний, чимось відрізняєшся, то твій бізнес буде, ну, реально успішним.